Здравствуйте, мої підписчики і зрителі каналу. Давно в мене не було. Сьогодні покажу, як за кілька днів вже виросли поросята, які ще ви бачили. Отак от. Ну, Мироша поки в нас маленький. Но він в рості. Правильно? Це наш кабанчик. А це Мирося бігає. Ти-ти-ри-ти-ти-ти. Так. Ну, коровку ви бачили. Коровка не помінялась. Все хорошо з коровкою. Так, зараз підемо до поросят. Покажу вам других поросят. У нас поросята в комплекті. Зараз покажу вам этот комплект. Секундочку. Ой, зараз відкрию. Так. Включим свет. Чи выключим? Не включим. Ой, дивіться, вот так вот. У нас тут кш-кш-кш-кш. У нас тут 4 мамаши. Кормят поросят. Вот так вот. 3. 4 мамаши кормят 50 поросенков. Вот так. Вот так. 50 поросенков. Вот так вот. Вон и там поросятка, и тут поросятка. И там поросятка. Вот это у нас тут групповуха такая. Под корм. 4 мамки кормят всех поросят. Вот так. А так весело у нас. Вот. Трохи похудали. Вони трохи підсосали. Ну, сьогодні вже все. Трохи. З 250 ушли на 150. А здоров'я взагалі було кілограм 400. А зараз осталось кілограм 30. О, чуєте? Так що. Ну, сьогодні, дай Бог, може заберуть їх всіх. І вони підуть відкармлюватися. Так що, як-то так. Ось так от. Ну, поросята швидко набираються, так що. Так от. Продовжим. Так, ну що у нас тут іще? Обход території, да? Ну що? Бики. Бики на місці. Так от. Бики теж ростуть. Навоз потроху уменьшається. Це вже навіть не навоз, а перегной. Так. Тілки у нас стоять. Що тут? Покажу тут, що. У нас отакий от. О! Василій лежить. Дві хрюнділі стоїть. Ну. Вот так вот. Тут в одном загоне так. А в другом загоне? Нет. Что такое? Что? А в другом загоне? Вот так. Скоро уже будем выгонять. Ну, в общем, как-то так. Это сын. О, господи, громко. Это сыночка Васи. Так что, вот так вот. Тілки розбутілися. Скоро будемо кормити. Так. Ну що? Це уткам плавательний басейн. Вони тут плавають тепер. Так, ну що? Ну це заготовили ж нову просяну солому. Так що так от. От, телятка. Боже, ми ростемо. Зараз будемо кормитися, буде хорошо. От так. Так що. Дивіться канал. Спрашуйте, розкажу щось. А цей бичок що-то там трохи обдувається. Не знаю, що там не так. В общем, красивый, да? Красивый бычок. Да, цветка красивая.
Да? Скажи, Мурзик. На этом пока все.